Друзі, всім привіт! Калинівська районна лікарня продовжує дивувати не тільки мене, але й всю країну. Сьогодні зранку мені стало відомо, що сімейним лікарям Центру первинної медико-санітарної допомоги в Калинівці заборонили видавати лікарняні листки медикам, які підозрюються у захворюванні на коронавірусну інфекцію. Нагадаю коротку ситуацію. Калинівську районну лікарню зачинили, тому що там зареєстрований спалах коронавірусної інфекції. Всіх відправили додому, в заточення, там, в самоізоляцію. І дехто починає хворіти. Калинівка – невеличкий реццентр, люди один одного знають, а лікарі тим більше знають. І часто лікарі знаходяться там між собою навіть в родинних стосунках. І от лікарка сторонного рівня телефонує до свого сімейного лікаря, яка є одночасно і кумою, доповідає ситуацію, що в неї там температура 38, просить лікарняний листок. А та й відповідає: кума, нічим тобі не може допомогти. Нам заборонили медикам, увага, нам заборонили медикам видавати лікарняні листки. Ситуація така не тільки в Калинівці, це стосується взагалі всієї області, наскільки мені відомо. Звідки це все йде, зрозуміло. Голова облдержадміністрації, директор департаменту охорони здоров'я дає вказівку центрам первинної медико-санітарної допомоги, сімейним амбулаторіям, які не видають лікарняні листки. Звідки ті отримали в свою чергу, мається на увазі там в нашій ситуації Грабович і Скальський, звичайно, від Шмигаля, від прем'єр-міністра. Це все вертикаль виконавчої гілки влади. Ну, це все зрозуміло, так? Я хочу в зв'язку з цим калинівським кейсом актуалізувати надзвичайно важливу проблему і питання корпоративної етики, от відчуття ліктя, солідарності і так далі, і тому подібне. Давайте ми з вами розберемо цю ситуацію спочатку з позиції сімейного лікаря. От ви собі уявіть, що ви сімейний лікар. До вас звертається колега-медик, лікар, просить лікарняний листок, а у вас вистачає, не знаю, нахабства чи ще чогось, повідомити, що ви не дасте лікарняний листок. Ну, як би я зробив? Я б дав би лікарняний листок. Я розумію, я не знаю вже зараз процедури видачі, я розумію, що без керівника, очевидно, це неможливо зробити, може. Але я вимагав би, більше того, я повідомив би своєму головному лікарю, що я повідомлю компетентні органи, в правоохоронні органи, ви порушуєте законодавство. Але сімейні лікарі не збираються відстоювати права своїх колег з вторинного рівня. Це ключовий момент. Наступна річ, яка теж не повинна від нас вислизати. Нашим лікарям що завгодно можуть спускати. Причому абсолютно не по формі. Мені стало відомо, що такого наказу насправді немає. Це усне якесь розпорядження. Але навіть якби це було не усне розпорядження, а якийсь письмовий наказ чи ще щось, не видавати лікарняні листки, то ніхто не готовий оспорювати це в судах. Такої культури і практики немає. Якщо нашим лікарям взагалі дати якесь розпорядження, навіть письмове, що вони повинні вдома пекти картоплю і смажити котлети і цим всім годувати там стаціонарних хворих, або принести свій телевізор з дому у ВІП-палату, то вони принесуть. І оспорювати вони не знають як, у них немає навіть культури. Зрозуміло, для чого це все робиться, чому, як мені пояснили, заборонено давати лікарняні листки. Логіка дуже проста. Треба все так зробити, щоб у лікарів не було підстав потім претендувати на якісь фінансові виплати в зв'язку з виробничою травмою. Все хочуть так зробити, щоб оце захворювання на коронавірусну інфекцію було, проходило як побутове. Щоб це не було там виробнича смертність, виробнича травма, тому що людина може стати інвалідом внаслідок там перенесеної пневмонії і так далі. Це ставлення держави до медиків. Ну, це зрозуміло, так, ситуація. З державою все зрозуміло. Тепер ми вертаємося до корпоративної етики і до здатності спільно об'єднуватись, кооперуватися для відстоювання власних прав. Тобто сімейні лікарі абсолютно спокійно порушують законодавство і навіть оком не моргають. А як же реагують колеги там з вторинного рівня? Вони також не збираються позиватися, судитися, щось вимагати. Вони це все якби ковтають. І розходяться. І
все, що можуть робити там лікарі первинки, вторинки, ну це повідомляти там блогерам, журналістам, народним депутатам, щоб ті якось виборювали там їх права. Ну і все. І на цьому все закінчиться. Ви розумієте, до чого ми з вами дійшли? Що медикам заборонили видавати лікарняні листки, і ради на це немає. Ніхто не готовий оспорювати ці рішення, ці накази. Тим більше, що насправді-то ніяких наказів немає. Нічого письмового не буде. Коли оце все закінчиться, отак як зараз у нас з карантином, що нічого юридично не оформлено. І потім скажуть, так, ми нікому не забороняли. Про що ви говорите? Це повна дурниця. Але лікарі не можуть. Ви розумієте, до чого ми дійшли? Лікарі не можуть об'єднатися, свої зусилля, і спільно виступити проти порушників законодавства. Не можуть. Все. У них якийсь параліч волі, нерозуміння ситуації і так далі. Ну, коротше, у мене все на цьому. Цю тему можна продовжувати в контексті перспектив реформи, в контексті волонтерства. І як взагалі себе поводити, коли держава вам, я не знаю, я вже втомився шукати метафори, там, сере на голову, там, годує лайном, я не знаю вже, як це називати. Ось, але я закликаю до відстоювання своїх прав, тому що, нічого з цього не буде. Передивіться, будь ласка, лікарі, свою реакцію на подібні порушення. На все добре, до наступної зустрічі.